Насправді, ми, в принципі, цієї ночі непогано попрацювали. Ну, є певна процедура, можливо, звісно, всі хотіли б, щоб у нас був вже зараз, от вранці всі проснулися вже все в асфальті, да, тобто вже немає снігу. Але є певна процедура, тобто тільки починається сніг, перша виїжджає бригада, там порядка 12 машин, які по місту їздять і розсипають піщано-сольову суміш, тобто щоб для того, щоб створити кашу, щоб сніг не примерзав і не створював корочку льоду. Тільки ця каша з'явилась, зразу виїжджає наступна бригада, вони вже щітками і ковшами вже цю кашу збирають до доріг, а далі вже їде третя бригада, яка збирає вже біля доріг цю кашу. Але я хотів би звернутися, окрім того, що ми сьогодні говоримо про комунальників, я хотів би звернутися і до наших інших структур, таких як комерційні та середній малий бізнес, окрім обладнання для заробляння коштів, що повинні бути і лопати, і віники теж. Вони повинні так само разом з комунальними структурами вставати і прибирати свою ж територію. Ми, до речі, зараз, принаймні сьогоднішнього дня, хочу збирати статистику з всіх наших травмпунктів і розуміти, де який стався випадок, для того, щоб потім окремо розбиратися і так само залучати до відповідальності всі структури. Якщо це комунальні, хай відповідають комунальні. Якщо це комерційні, повинні відповідати комерційні структури. Вночі працювало близько 16 одиниць техніки. Було розкидано десь 188 тонн піщано-соляної суміші і десь близько 18 тонн, 16 тонн солі. Зараз, от буквально півгодини тому була пересвінка на підприємстві, приїхали машини заправлятися і знову засипати піщано-соляну суміш. І зараз десь виїхало 14 одиниць техніки в місто знову на прибирання. Я вважаю, що на сьогоднішній день техніки вистачає. Питання тільки в іншому, що ми повинні сьогодні не думати про те, що проблема прибирання міста – це тільки комунальний путь. Ми повинні кожен хоча б біля своєї оселі, да, тобто, чомусь за кордоном ми вважаємо, що все нормально, коли кожен вийшов вранці перед роботою і навколо своєї оселі почистив там свою територію. Це нормально. А ми вважаємо, що у нас цього не можна, бо повинен приїхати хтось якийсь ЖЕК, хтось зробити. Ну, тобто це не зовсім правильно, я розумію, що біля себе візьми і почисти сам. Тобто, це не проблема. Я от сьогодні взяв біля міської ради, ми тут з колегами стали і почистили другі сніги. Тому я вважаю, тут нічого цього зазорного немає. Кожен повинен це робити, це нормально.